А де воно подається це все? А де воно це все подається? А я не дослухаю. Життя без голови.
Ha!
Вікторич, коли до риту виходить? Це село знає про ваше весілля. Віра, звідки ти це взяла? Я Гріх сказав, що Юрчик сказав, що він на власні очі бачить, як ти освічився їй. Ти що освічив?